Вітання всім, хто цікавиться роботою Верховної Ради і стежить за парламентським ефіром. Це проект «Політика.UA». Ми продовжуємо аналіз законотворчого процесу і найактуальніших політичних подій. У найближчі 20 хвилин своїми оцінками і спостереженнями із нами поділиться директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, радий вас вітати. Доброго ранку. Пане Євгене, дозвольте розпочати саме з парламентської роботи, адже у Верховній Раді залишається лише один пленарний тиждень до завершення сесії, принаймні за календарним розкладом. І от на вашу думку, наскільки Верховна Рада встигає дорозглянути всі ці законопроекти, які накопичилися, чи ми побачимо знову позачергові засідання, а можливо навіть і продовження сесії, про що вже говорять деякі депутати? Ви знаєте, минулого тижня Верховна Рада так поставила високу планку, і якщо закон про корінні народи України, він був ухвалений конституційною більшістю, то більше резонансні про олігархів законопроєкт і законопроєкт 56.00, вони були ухвалені лише в першому читанні. Тут є такий момент, на який не часто звертають увагу, тому що часом наші громадяни, вони аналізують тільки ту ситуацію, яка, так би мовити, на табло. Тобто вони бачать там умовно монолітну фракцію «Слуга народу», яка дає там більшість голосів. Але це тільки перше читання. Ну, воно за великим рахунком, це готовність Верховної Ради прийняти цей законопроєкт реально в роботу. Далі будуть іти різні тенденції, різні течії. І думаю, що це буде проявлятися вже зараз достатньо активно. Ну, та сама фракція «Слуга народу», вона абсолютно неоднорідна. Є, наприклад, депутат Євгеній Брагар, який з регулярністю раз на рік потрапляє в різноманітні скандали. Списочник. Є депутат Дмитро Соломчук, який теж списочник, який в рідному Рівному там допомагає розвиватися з стартапом. Є лідер фракції Давида Рахамія, який сказав, що він не знає, ну фактично показав, що він не знає, хто такі Віктор Шишкін і Степан Хмара. Є, тобто, ну насправді це така суміш, це нормально, тобто для фракції в понад 200 людей, ну в парламентській більшості, але дивіться, майже два роки вже існує і фракція, і партія «Слуга народу». А я досі не побачив їхнього якогось ідеологічного позиціонування. Де вони? Пане Євгене, але оця неоднорідність, на яку ви вказуєте, не заважає, тим не менш, ухвалювати навіть такі непрості законопроекти, от про які ви не згадали, от, зокрема, законопроект судової реформи чи електронне декларування. Навіть скептичні експерти з цієї галузі побачили певний шанс на справжні реформи. От тут завдяки чому це відбулося? Ну, в будь-якому випадку, я думаю, що кожен парламентарій в нинішнього скликання, він хоче потрапити в наступне ювілейне скликання. Це природньо. Вони всі, ну, мають пам'ятати, що наступні вибори пройдуть за відкритими партійними списками. Про скорочення чисельності депутатського корпусу мова не йде. Але треба або залишатися в «Слузі народу», або, як там, ну, я так зрозумів, єдина, хто не голосувала за законопроєкт про олігархів, Людмила Буймистер, вона, до речі, мажоритарниця, сказала, що вона може вийти з фракції, тому, ну, тобто для мажоритарщиків така можливість на сьогоднішній момент є. І у мене є таке враження, що зараз буде загострюватись боротьба за місце під сонцем майбутнього скликання з тієї простої причини, що це буде такий, знаєте, момент певної невідомості, коли це відбудеться. Тобто у нас зараз в суспільстві, в експертному середовищі намагаються поступово підважувати. От ми там будемо бачити дочасні парламентські вибори, чи вони пройдуть в 23-му році. Ну, тобто на сьогоднішній момент от така дискусія, вона триває. І я думаю, що чим далі буде тривати ця дискусія, тим відцентрові тенденції всередині «Слуги народу» будуть складнішими. І в інших фракціях, ну, просто пропорційно їхній кількості, ну, наприклад, якщо в ОПЗЖ на сьогоднішній момент один лідер одного з центрів впливу, Віктор Медведчук,
під домашнім арештом, то ясно, що інші люди, які на нього орієнтувалися, вони почувають себе менш впевнено, вони будуть щось шукати. Там Фірташ, Дмитро Фірташ, якщо можна сказати, частина здвоєного центру іншої частини, де Дмитро Фірташ і Сергій Льовочкін опинився під санкціями. Не просто під домашнім арештом в Відні, але ще під санкціями в Україні. Теж люди будуть думати, а що буде далі? Тобто будуть з'являтися нові політичні проєкти, буде з'являтися запит на нові тенденції і, думаю, запит на нові, якщо хочете, на нові вимоги. Пане Євгене, чи лише електоральні симпатії є такою рушійною силою? Минулого тижня цілий пакет законопроєктів були ухвалені з банківського сектору, необхідні для продовження співпраці з МВФ. І це попри те, що нам, принаймні, публічно декларують, що не така вже страшна відсутність кредитування, що можемо обійтися і без цього, але все ж таки закони голосуються. Наскільки цей фактор зовнішній, він є впливовим? Україна на офіційному рівні не може собі дозволити сказати, ми не будемо співробітничати з Міжнародним валютним фондом. Тобто, тому що така заява політична, вона матиме очевидний фінансовий результат. Тобто, якщо у нас йдуть переговори з МВФ, то Україна може виходити на світові ринки запозичення, де експерти говорять про те, що багато доволі дешевих грошей, і там здійснювати запозичення на вигідних для себе умовах. Як тільки Україна скаже, що ми не ведемо подібні переговори, то все. Зразу відсоток зросте, і ми вже на сьогоднішній момент відчуваємо тягар, наскільки складно, восени відчуємо, наскільки складно буде виплачувати відсотки по кредитах попередніх років, які ще, якщо я не помиляю, що за Януковича були запозичення, і зараз Україна змушена за них розплачуватись. Це нормально, тому що ідеї про оголошення дефолту, вони насправді авантюрні і ні до чого хорошого призвести не зможуть. Мене більше схвилювало інше, що троє керівників департаментів Нацбанку з питань рефінансування, фінансової стабілізації і ще один, вони пішли минулого тижня з роботи. Тобто всередині структури Нацбанку відбулись суттєві кадрові зміни. Це не голова правління, не заступники голови правління, але люди, які є складовими такого хребта фінансової системи. І це, про що, я думаю, це може свідчити, пане Євгене? Це момент тривожний. У нас влітку зазвичай певна стабільність на фінансовому ринку. Навіть ми бачимо, там гривня то в один бік коливається навколо долар навколо позначки 27 гривень, тому що то зміцнюється, то навпаки послаблюється. Це такі невеликі сезонні коливання, пов'язані саме з сезоном відпусток. Але якщо кон'юнктура зміниться, наприклад, на експортні наші можливості, то це може негативно вдарити в цілому по Україні, по фінансовій системі і по фінансовій стабільності кожного з нас. Пане Євгене, щодо згаданого вами найрезонанснішого законопроекту минулого тижня, це ініціатива президента спрямована на боротьбу із олігархічним впливом. От взявши в роботу, як ви висловилися, цей законопроект, депутати доведуть її до кінця? І що ми побачимо на виході? У мене є відчуття, що це сценарій шоу на осінь. Тому що економічна ситуація має тенденції до ускладнення, бо ми бачимо, я б сказав, що більш резонансне все-таки 56-00. Про нього я також хочу вас запитати. Там намагаються затиснути дуже багато гайок зразу по різних напрямках. Наприклад, ПДВ на купівлю житла. Чи, наприклад, підвищення акцизів і запровадження нових акцизів, наприклад, на зелену енергію. Земельний податок. Тобто, знаєте, це дуже цікаво відбувається, коли 1 липня запускається ринок землі, і він запускається практично без якоїсь інформаційної підтримки, а при цьому ініціативи в другій половині року змінити податковий кодекс вже зараз, тобто змінити правила гри вже існуючі. Навіть заднім числом виходить, так? Вже по суті, сьогодні вже 5-те. Тобто це тенденція, яка, на мою думку, не характеризує ситуацію, що у нас все добре. Ми бачимо добре в такій, знаєте, потьомкінській деревні.
коли це фанерне зображення того, що все добре. У нас просто все-таки наші громадяни, вони навчені гірким досвідом і бездержавності, і власне перебування і в як складових різних імперій, і правління радянської влади, звикли покладатися насамперед на себе, не на державу. І тому це дає певну стійкість. Але коли проблеми накопичуються і починають виходити, то це, як правило, традиційно, історично, у нас відбувається восени. То ми стикаємось, ну, дійсно, з суттєвими кризами. Той закон, який має довгу назву і в кінці там про олігархів, це взагалі, на мою думку, достатньо унікальний документ, тому що, в принципі, законодавство інших країн, за моїми спостереженнями, статус олігархів ніяк не регулює, з одного боку. З іншого боку, ну, сказати, що там є певний політичний підтекст, це достатньо очевидно, це зрозуміло. Зрозуміло і в тому числі стосовно діючих депутатів, тобто самі представники Європейської солідарності говорять, що це спрямовано проти Петра Порошенка. Міністр юстиції Денис Малюська казав, що і проти Порошенка, і проти Коломойського хтось буде шукати інші. Хтось несподівано для себе стане олігархом, тому що у нього є певні економічні можливості, певні фінансові ресурси і певний політичний вплив. Є і такий варіант. Але в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що не можна законом ані ну просто оголосити олігарха. Це тут, знаєте, такий момент. Мені здається, що цей законопроект взагалі був внесений тому, що фактично на сьогоднішній момент є конфліктна ситуація всередині Конституційного суду, і ефективно оскаржити цей законопроект, ну, не законопроект, а закон в разі ухвалення, в Конституційному суді буде неможливо. І ми отримаємо в разі ухвалення, що поки що на сьогоднішній момент під питанням з тієї причини, про яку я говорив, тому що «Слуга народу» надто неоднозначно в своєму в своїй монолітності. Друге читання може бути не таким, так? Може бути не таким успішним. Ну, я, наприклад, противник того, щоб Рада національної безпеки і оборони, яка формується виключно указами президента, визначала, хто олігарх, а хто ні. А чому саме вони? Чому, наприклад, не Верховний суд? Чому не голова Верховної Ради Дмитро Разумков говорить, що взагалі має бути якийсь незалежний орган, ну такий собі НКРКП про олігархів, так? Які визначають. Ну, тут же можна фантазувати насправді до безкінечності, тому що це правова новація, і правова новація, яку, я боюсь, Україна не зможе кудись експортувати. Пане Євгене, але нам обіцяють, що цей законопроект буде лише першим із цілого блоку законопроєктів, спрямованих на посилення і антимонопольного комітету, і, можливо, навіть на закріплення в законодавстві України політичного лобізму. От саме підняття і актуалізацію цієї проблеми ви вітаєте? Чи дійсно вплив олігархів, він настільки негативний на нашу країну? Мені здається, що тут є суттєва помилка в методології. У нас зараз публічно взято курс на те, що ми олігархів примусимо чогось позбавитись. Але вони, по-перше, так чи інакше, при відомому негативному ставленні з боку значної кількості громадян, вони навчені умовами життя всередині України. Ну, якщо вони добилися своїх статків, ну, як мінімум, мультимільйонери, вони це звикли вигризати зубами в прямому сенсі цього слова. Тобто вони мають неабиякі і юридичні можливості, і можливості впливу. Про легалізацію лобізму, ну, говорять з 90-х років 20-го століття. Тобто, але цього на сьогоднішній момент немає. Я до чого? Я впевнений, що деолігархізація має бути в інший спосіб. Я не бачу елементів посилення позиції малого та середнього бізнесу. Тобто, якщо ми будемо, розумієте, якщо держава в Україні у когось просто забере щось, якийсь шматок власності, ми розмовам про інвестиційний клімат, про інвестиційних нянь і все інше, ми на цих розмовах просто поставимо дуже жирний хрест.
Пане Євгене, ну і до інших ініціатив. От, зокрема, ви згадали на самому початку, що таким прикладом справжнього об'єднання у сесійній залі стали ініціативи з так званої Кримської платформи. І от згаданий вами законопроект про корінні народи набрав аж 325 голосів за. Якщо я не помиляюсь, то тільки ОПЗЖ не підтримували. От, власне, що так об'єднало Україну і чому в Росії таке занепокоєння це викликало? Ну, Україну і українських парламентарів, я думаю, об'єднало прагнення відновити історичну справедливість і відновити історичні права корінних народів, тобто кримських татар, караїмів і кримчаків. Росія устами Володимира Путіна, вона говорить про те, що, мовляв, ну як це русських не виявилось в цьому. Але ж цей законопроект спрямований на захист народів, які не мають власної держави. У росіян є власна держава поряд з нами, ми знаємо особливості її поведінки, не тільки її президента, але й в цілому знаємо особливості її поведінки, так би мовити, в історичній ретроспективі. Тому є потужні політичні маніпуляції, там порівняння з нацистською Німеччиною, практика нацистської Німеччини, багато чого. Це все правда. Але я дуже радий, що парламентарії в цьому об'єдналися, що є дійсно синергія дій і Офісу Президента, і, очевидно, Міністерства з питання реінтеграції тимчасово втрачених територій, і Верховної Ради, експертного середовища, що тут спрацювали дійсно на результат і отримали конституційну більшість. Тобто доля цього закону вже не викликає ні в кого сумнівів, під ним буде президентський підпис, і це буде очевидно, пане, і він буде працювати на Україну. Пане Євгене, поясніть, що це на практиці дає? Чому для кримських татар таким принциповим було це рішення? Ну, я думаю, що вони, перебуваючи вже 8-й рік в умовах окупації Росією, вони мають знати, що у них є можливості для повернення і більш ефективного повернення. Я думаю, що це перший крок до того, щоб говорити про національно-територіальну автономію кримських татар, яка має бути закріплена в Конституції. Розмови про цю тему йшли не перший рік. Останнім часом вони якось затихли, так. Але я думаю, що вони після ухвалення цього закону отримують новий імпульс. Пане Євгене, а в контексті Кримської платформи, чи дають ці закони нам, наприклад, якісь додаткові важелі аргументи в рамках взагалі розмов і рухів щодо деокупації Криму? Я думаю, що боротися за деокупацію Криму Україна має незалежно від того, яким буде саміт Кримської платформи. У нас з одного боку є достатньо високі очікування, ну, пообіцяла прибути голова ПАРЄ, пообіцяв прибути голова Ради Європи. Йде процес, на сьогоднішній момент, якому активно Росія протидіє формування, так би мовити, пулу учасників високопоставлених саміту інавгураційного Кримської платформи. Але я особисто вважаю, що Україні варто не замикатися на виключно на тих особах, які прибудуть до Києва 23 серпня для того, щоб взяти участь у саміті Кримської платформи і потім наступного дня відсвяткувати 30-річчя української незалежності. Нам потрібні предметні реальні кроки. І це, наприклад, спецпредставник Сполучених Штатів по Криму, спецпредставник ЄС по Криму, спецпредставник Організації ісламського співробітництва по Криму. Ми, якщо не будемо шукати підтримку всередині, наприклад, ісламського середовища, враховуючи релігійну приналежність кримських татар, ми будемо дуже складно стикатися, доносити інформацію. Тобто нам потрібні нові інформаційні майданчики, на яких Україна зможе більш активно працювати. І знову таки, якщо ми вже чіпляли сьогодні Конституцію, чому у нас залишається статус міста Севастополя такого унікального? Це в 96-му році, 25 років тому, це був реверанс фактично Росії, яка там мала військово-морську базу. Я думаю, що тут потрібні зміни, і ці зміни мають продемонструвати, що Україна більше ніколи не допустить російських військових баз на власній території. Тобто не тільки 17 стаття Конституції, яка заперечує їх перебування, але і, власне, особливий статус Севастополя. Пане Євгене, Кримська платформа і бажання президента України все ж таки зустрітися із російським президентом. Наскільки одне впливає на інше і чи не унеможливлює одне інше? Я думаю, що поки що
саміт Путін-Зеленський не відбудеться. Ну, за тиждень Володимир Зеленський має зустрітися з Ангелою Меркель, наприкінці липня зустрітися з Джозефом Байденом. Ну, тобто насичений графік, і ці візити, вони потребують реальної підготовки. Тому серпень, ну, навряд чи. Тобто я минулого тижня достатньо чітко почув Путіна, який звинуватив Володимира Зеленського в тому, що той передав країну під зовнішнє управління Вашингтона, Парижа та Берліну. Ну, тобто... Після згаданих вами зустрічей позиція Росії в цьому укріпиться? Я думаю, що так. Ну, Володимир Зеленський правий, коли він наголосив на тому, що Путін робить заяви для внутрішнього споживача. Але ж приїхати просто до якоїсь точки, де буде узгоджена зустріч без... без домовленості про порядок денний перемовин, немає сенсу. Тому це складний процес, і я б порадив не мати тут зайвих ілюзій. А на завершення, а взагалі ви бачите сенс у такій зустрічі у перспективі? Я, чесно кажучи, бачу тільки сенс в публічному рішенні Путіна про те, що він під час зустрічі з будь-яким українським президентом підписує указ про те, що про деокупацію відповідно Криму і про вихід російських військ з території ОРДЛО. Але це на сьогоднішній момент сценарій, ну, відверто маловірогідний. Реалістичний. Євген Магда, директор Інституту світової політики, був гостем парламентського ефіру. Пане Євгене, я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Ну, а вам дякую за те, що були з нами. До наступної зустрічі в ефірі.